НАЕК «Енергоатом» протягом усього періоду свого існування постійно працює над підвищенням ядерної безпеки, забезпеченням надійної роботи енергетичної галузі, охороною навколишнього середовища. Саме з цією метою постановою Кабінету міністрів 7 років тому було затверджено комплексну зведену програму підвищення безпеки з переліком заходів, розроблених для кожного енергоблока. Витрати на виконання програми здійснюються за рахунок власних коштів НАЕК «Енергоатом», а також коштів, наданих як кредити Європейським банком реконструкції та розвитку і Європейським співтовариством з атомної енергії у загальному обсязі 600 мільйонів євро. Нормативні документи щодо комплексної зведеної програми підвищення безпеки передбачають її публічні обговорення, черговий етап яких відбувся 30 листопада в інформаційному центрі Хмельницької АЕС. Програма передбачає як заходи з підвищення рівня безпеки енергоблоків атомних станцій, так і екологічні та соціальні заходи. Тому до обговорення були залучені представники громадськості, журналісти, спеціалісти атомної станції, експерти з тих чи інших питань програми. Під час обговорення учасників зустрічі ознайомили з концепцією та ходом виконання документа. Ви пам'ятаєте, минулого року, майже в той же час, ми проводили такі ж громадські обговорення. І мета їх, в першу чергу, це доповісти вам про стан реалізації комплексної зведеної програми підвищення безпеки, розказати про те, як відбувається, які успіхи в нас в виконанні плану екологічних соціальних заходів, плану залучення зацікавлених сторін, які також супроводжують цю програму згідно вимог кредитора. За словами начальника відділу забезпечення якості та ліцензування відокремленого підрозділу «Атомпроект інженеринг» Олексія Сиротинського, в рамках програми заплановано реалізувати 1295 заходів для всіх АЕС України. На Хмельницькій АЕС заходи з підвищення безпеки заплановано також здійснити в рамках продовження терміну експлуатації першого енергоблока. Про них Олексій Сиротинський розповів присутнім більш детально. Зі станом виконання планів екологічних та соціальних заходів ознайомив учасників публічних обговорень консультант групи управління проєктом Павло Русинко. Цей план, він охоплює не тільки КЗПБ безпосередньо, а охоплює всю діяльність ДП «НАЕК «Енергоатом», яка так чи інакше пов'язана з екологією або з впливами на соціум. Він охоплює такі напрямки, як екологія, охорона здоров'я та праці, соціальна політика компанії, питання зв'язків з громадськістю, питання аварійної готовності, поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом, і також питання підготовки до зняття з експлуатації. Заступник директора Центру зовнішніх інформаційних комунікацій НАЕК «Енергоатом» Данило Лавренов підкреслив, що поряд з підвищенням безпеки НАЕК «Енергоатом» активно працює у сфері роботи з громадськістю, тому що, власне, думка громадськості має бути вирішальною у ключових питаннях розвитку ядерної енергетики. Нам дуже важливо, щоб громадськість повністю знала всі етапи і всі заходи, всі наші дії, які ми в рамках цих проєктів реалізуємо, і, по суті, була повністю проінформована про те, що ми робимо. Для цього ми, крім тих заходів, які сьогодні відзначалися, готуємо і нефінансові звіти, публікуємо всю інформацію на сайті. Насправді, колеги, у нас в Україні одне з найбільш розгалужених законодавств щодо інформування операторів АЕС про свою діяльність. Ви знаєте, основний для нас закон – це закон про ядерну цінну безпеку, який чітко нам вказує на те, що оператор атомних електростанцій, атомні електростанції повинні повністю інформувати громадськість про всю свою поточну діяльність. Що ми, власне кажучи, і робимо. На кожне рішення чи кожну дію компанії громадськість може мати безпосередній вплив. Можна його і оскаржувати, можна задавати питання. І дійсно багато громадських активістів, громадських організацій цим користуються. І безумовно це створює певні складнощі для діяльності компанії, але тим не менш ми прагнемо до цього, що всі процеси мають бути відкритими, прозорими і зрозумілими. Учасники обговорень, крім безпосередніх питань, пов'язаних з реалізацією комплексної програми підвищення безпеки, мали нагоду задати фахівцям атомної галузі і питання стосовно соціальних гарантій працівників АЕС, проєктів з благоустрою міста, до яких має причетність і атомна станція, спорудження нових об'єктів і їх користь для мешканців регіону.
Детальну інформацію щодо комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків атомних станцій можна знайти на офіційному сайті НАЕК «Енергоатом». До її обговорення можуть приєднуватися усі бажаючі.